Декілька років тому міськрада продала колишню водяну насосну станцію розміром понад 22 квадратних метри, що знаходиться на прибудинковій території 46-го будинку. Тепер тут мають збудувати два гаражі. Місцеві мешканці кажуть, що не хочуть, щоб їхня територія ставала комерційною зоною, адже через роботи вони не мають де відпочивати, а діти – погратися. Про це розповіла голова ініціативної групи Галина Котан. А ще одна мешканка навколишніх будинків стверджує, що живуть вони на пороховій бочці. Хочу доповісти то, що на нашій площадці, де була дитяча площадка і площадка спортивна, йде будівництво незаконне. Шанхай можна називати, бо то і розкидано нікому. По чому діти бігають? Висновок нашого будинку, що цієї будови не повинно бути. Це повинна бути дитяча площадка на 6 будинків. Бо тут є 6 будинків, є 48, є 51, 52, 46, 44 і Шкрібляка 15, отой, що Сльозар будував. На цьому подвір'ї будується гараж. Представлені документи, якби це був гараж. Це вже неправда. По-друге, у нас було чудове подвір'я, нам всі заздрили, тому що у нас тут було чисто, у нас були бордюрчики нормальні, у нас були і скамеєчки, і столики, все було дуже красиво. Завжди ми тут робили суботники. Нам дорікають, що тут у нас розгардіяж, але ж не ми отут оцю газову трубу рили. Не ми тут кабель прокладали, розумієте, що було повалено і скамеєчки ці наші, і отакі вибоїни, ці колдобини і так далі. Це не добре, що так нам дорікають. Так не можна. І я рахую, що на цьому подвір'ї, де стільки багато діточок грають, маленьких, і газова труба, і цей кабель. А тут є у нас військовий інженер-електрик, який каже, що ми живемо на пороховій бочці. У міській раді кажуть, що є два варіанти вирішення цього конфлікту. Законність проведення робіт має перевірити Держбуд, а мешканці мають право позиватися до суду, якщо їхні права порушені. Поспілкуватися із власником будівництва нам не вдалося, однак є люди, які підтримують його. До будівництва я нічого не маю. Вони мають документи, вони це їхні, я там нічого не ліжу. Я маю в виду майданчик, бо вони так всі кричать: наша територія, мій майданчик. А чого ж ви не проберете на цим майданчику? Чого ви ходите по тим мусорам? Я мати трьох діточок, і я кожен день гуляю в цім дворі. Я і за цих людей, і за цих людей. Але розумієте, що людина, я знаю цю людину, він купив це, він дав великі гроші за це. Купив законно все. А цієї ситуації треба якось мирно це розрулювати. Бо дивіться, якщо у людини, якщо у нього, наприклад, є всі документи, то які питання? Наразі конфлікт триває. Крапку у протидії двох сторін не покладено, а будівля тим часом продовжує рости у висоту. Про перебіг подій ми далі інформуватимемо наших глядачів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал «Раї».